Відкриття Кирилівської церкви у 1885 році після проведення в ній реставраційних робіт викликало потрясіння серед киян. З іконостасу на парафіян дивилася доволі знайома в Києві жінка. В житті її звали Емілія Львівна Прахова. Художника, який із надто земної жінки зробив святу, пізніше назвуть найвидатнішим після Андрія Рубльова іконописцем. На той момент йому виповнилося лише 28 років, і він ще не встиг закінчити Петербурзьку художню академію. Тоді його ім'я про себе нічого не казало. Це був просто Михаїл Олександрович Врубель. У 1883 році справи професора, археолога та мистецтвознавця Прахова Адріана Вікторовича були пречудові. Він знайшов на стінах та склепіннях Кирилівської церкви, що у Києві, фрески XII століття. Це була надзвичайна вдача. Проте церква потребувала реставрації і пензля талановитого художника, але такого, який за невелику платню погодився б, крім відновлювальних робіт, ще й намалювати 4 образи для іконостасу в візантійському стилі. Окрім того, його могли б забезпечити роботою і в Софії Київській, і в новозбудованому Володимирському соборі. Приблизно так Прахов виклав своє прохання петербурзькому колезі Павлу Частякову, професору художньої академії. Адріан Вікторович особисто приїхав до Петербургу, щоб Частяков порадив йому одного з учнів. Під час їхньої розмови до кабінету зайшов стрункий, худорлявий молодий чоловік середнього зросту, охайно вдягнений, у студентській формі, навіть зі шпагою. Врубель з радістю прийняв запрошення. Згоду було отримано, і задоволений професор Прахов повернувся до Києва. Він навіть не уявляв, що запросив до себе в дім свого майбутнього суперника. До Києва Врубель прибув у травні 1884 року і відразу став другом та частим відвідувачем родини Прахових. Емілія Львівна, дружина професора, полонила серце Михаїла. Матір 3 дітей, вона була старша від нього на 4 роки, яка тепер вела спокійне, розмірене сімейне життя. Хоча замолоду у світських колах вона відзначалася витівками, які просто не мали меж. Наприклад, на одному з вечорів Прахова вилила келих шампанського одному з гостей на голову, тільки тому, що той не хотів пити. Коли дружина почала заступатися за ображеного чоловіка, Емілія Львівна сказала їй: «Мовчи, дурепо, ти нічого не розумієш». Надалі в одному з листів вона напише, що аристократкою себе ніколи не вважала. Її енергійність, манера спілкування, обізнаність в мистецтві і своєрідна зовнішність захопили все єство молодого художника. Врубель постійно малював Емілію Львівну з книгою у руках, за вишиванням чи за будь-якою іншою справою. На одному із таких ескізів, коли Емілія Львівна покинула ненадовго кімнату, зі зворотньої сторони Врубель швидкоруч замалював її обличчя в образі Богоматері і забув його у Прахових. Він взагалі не збирав свої замальовки, зроблені нариси його вже не цікавили. Декілька разів Врубель приносив Емілії Праховій у подарунок свої завершені картини. Але вона, знаючи, що художник не має коштів на існування, пропонувала їх продавати. Врубель тоді шматував всі свої твори і розлючений покидав приміщення. Але за кілька днів повертався і вибачався. Прахова віддавала залишки від картин, якщо можна було щось зібрати, і просила, щоб художник відновив свої твори. Тим не менше, стосунки з родиною ставали напруженішими. Якщо Прахова просто холодно реагувала на пристрасть Врубеля, то її чоловіка нестриманість молодого художника дратувала. Врубель не вмів кохати тихо. Якось Прахова заявила: «Ви надто високої думки про себе. Це заважає жити вам і засмучує тих, кого, як вам здається, кохаєте. Насправді ж, ви просто користуєтеся театральними позами замість справжніх почуттів. Кохання повинно бути самовідданим і спонукати до дії». Нарешті Врубель закінчив реставрацію стін та склепінь у Кирилівській церкві, і Адріан Вікторович поспішив на свої кошти відправити художника до Венеції для вивчення візантійської мозаїки та венеціанського живопису. «Ви будете профаном, якщо зараз не поїдете до Італії», – переконував Прахов, намагаючись якомога швидше позбутися суперника. І Врубель погодився. У Венеції він відразу починає писати ікони. Для Богоматері йому позувала місцева натурниця, а от обличчя
Художник Мурашко, відвідавши у Венеції Врубеля, відразу впізнав їхню спільну знайому і обізвав її нестриманою крикухою, на що Врубель різко відповів: «Ні, це ви її не знаєте». Чекаю, не дочекаюсь, коли вже завершу свої роботи, щоб повернутися. Матеріалу живого і в нас багато. А чому саме хочу повернутися? Це справа душевна. І влітку поясню, коли побачимось. Повернувся він у травні 1885 року, але ставлення до нього Прахових кардинально змінилося. Врубеля обурювала абсолютна байдужість Емілії Львівни. А Адріан Вікторович, коли Врубель перебував у Венеції, передав розписи Володимирського собору Васніцову і цілком посереднім художникам. Врубель вважав, що такого вибачити не можна. Його образили як людину і зневажили як художника. Прахов не стримав своєї обіцянки, яку дав у Петербурзі. Не пробувши місяця у Києві, Врубель вирушає до Одеси, без сподівань і без грошей. В художню академію Михаїл Олександрович повертатися не збирався. Те, що пережив у той момент Врубель, можна зрозуміти зі спогадів його друга Костянтина Коровіна. Було літо, спека. Ми пішли купатися. «Що це у вас на грудях за білі довгі смужки, немов би рубці?» – запитав я. «То це і є рубці. Я різав себе ножем. Чи зможете ви мене зрозуміти? Я кохав одну жінку, вона мене не кохала. Ні, навіть кохала, але багато речей заважало їй мене зрозуміти. Я страждав, бо не міг їй пояснити те, що їй заважало. Я страждав, але коли я починав себе різати, страждання зменшувалось». Ввечері він розказав, що у себе в Києві він пише демона і зробив ескіз картини. Я відразу ж впізнав обличчя однієї дами, але вона зовсім не схожа на демона. Для Врубеля Емілія Львівна перетворилася з богоматері на демона. Але не бачити її художник не міг. Він знову повертається до Києва і вмовляє Прахова, аби той надав йому бодай якусь роботу у Володимирському соборі. Михаїл Врубель вмів привернути до себе увагу. Одного разу після роботи в соборі він складав фарби, збираючись піти до Прахових. Його колега Свєдомський помітив, що Михаїл Олександрович замастив собі кінчик носа фарбою і сказав йому, щоб той витер ніс. Врубель подякував, підійшов до дзеркала і, замість того, щоб витерти ту пляму, замазав усього носа яскраво зеленою фарбою. І так пішов до Прахових. Емілія Львівна спокійно відреагувала. «Ви ненароком замастили собі носа», – сказала вона, на що Врубель серйозно відповів. Ні, це я зробив навмисно. Так набагато краще. Жінки фарбуються, то чого чоловіки не можуть теж фарбуватися? Люди ще не розуміють, але скоро всі чоловіки будуть фарбувати собі носи у різні кольори, залежно від характеру та темпераменту. Одному пасуватиме жовтий, другому синій чи червоний. Мені пасує цей зелений кольор. Це буде надзвичайно красиво. Трохи згодом стався випадок, після якого Прахови заявили, що психічна хвороба Врубеля почалася з київського періоду його життя. Був вечір. У Прахових зібралися гості, аж раптом пролунав дзвінок, і до вітальні зайшов Михаїл Олександрович. Привітався з усіма, зайняв своє місце за столом, якось особливо стривожений і надто мовчазний. Коли Прахов запитав його, що сталося, художник відповів: «Батько помер. Треба їхати до Харкова ховати. Я зайшов попрощатися». А наступного дня до Прахових завітав незнайомий військовий високого зросту. «Повідомте професора, до нього полковник Врубель». Адріан Вікторович довго не вірив, що до них приїхав батько Врубеля, якого вважали покійним. За кілька днів Врубель повернувся. Ні про смерть батька, ні про позичені гроші він не згадував, і ніхто не наважився нагадати. Олександр Врубель довгий час чекав на сина у Харкові. Він вважав, причиною такої неповаги до нього була жінка. І не помилявся. Демон здався мені злою, хтивою, відразливою літньою жінкою. Міша говорить, що демон поєднує в собі чоловічий і жіночий образи. Дух не настільки злий, наскільки страждаючий та скорботний,
дух величний, владний. Він працює над нею вже рік. І що ж? На полотні тільки голова і торс. На той час Врубель не міг зосередитися. Образ Емілії Львівни не покидав його. Він розумів, що йому потрібно змінювати своє життя. В нього з'являлися нові пасії, але він все одно повертався до Прахової. Всі його ескізи – це демон, скрізь її обличчя. Врешті-решт він починає ліпити голову демона з глини. І знову це Прахова. Одного дня Васнєцов зайшов до нього в майстерню і побачив, що голова демона розбита, брили глини розкидані по підлозі. А збуджений Врубель, сміючись, сказав: «Нарешті все скінчено». Але все остаточно скінчиться після переїзду до Москви, де на Врубеля чекатимуть мистецтво, нове велике кохання та недовге сімейне щастя з оперною співачкою Надією Забелою. До наших днів не дійшло жодного демона київського періоду. Всі варіанти київського демона були знищені художником. А пам'ятаєш мої натяки стосовно київської пасії? Я зрадив їй. Хоча спогади про неї для мене все ще любі. Врубель залишив тільки ідеалізований образ своєї коханої в Кирилівській церкві.